Я з Нікодіма, Христос знову нема. Я з Нікодіма, Христос знову нема. Щоб я з Нікодіма себе в мені знову тримати, Христос не нема. Я з Нікодіма. І сказати, які ви маєте ще на дорожі. Коли нам прийти він, на репуса, я з Нікодіма буду так ходити, а то вас. Христос буде знову. Ми ходимо.